Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане прем'єр-міністр, я дивлюся, у нас сьогодні день дискусії між нами і вами. І для цього є всі підстави. Зараз пані Маркарова відводила, скільки вам на доповідь бюджету? Ви доповіли 20 хвилин відводилось, ви доповіли 10. Чому? Відповідь очевидна. Тому що вам немає чого доповідати. Тому що той бюджет, який ви сюди подали, я бачив, коли прем'єр-міністр представляв бюджет, кажуть, всі критикують, але 3 роки підряд голосують. Володимир Борисович, голосують з однієї причини, тому що гроші треба на армію і на оборону. Якби не було російської агресії, отримали б ви бюджет від нас. Тому що у вас немає бачення подолання бідності, у вас немає економічної стратегії, ви не бачите далі свого носа. Ви живете одним днем, взяти кредити, перекредитуватися і віддати те, що взяли раніше. І ви кожен день про це прочитаєте. А що далі? Що через рік, через 5, через 50 років? Яку країну ви передасте нашим дітям і онукам? З якою зарплатою, з яким достатком? З якою медициною, з яким рівнем життя? Ви розказуєте, що це бюджет вирішення проблем? Головне, що там немає, це вирішення проблем бідності. Послухайте, що роботодавці кажуть. Неможливо знайти кваліфікованих працівників, тому що всі люди емігрують за більшою зарплатою по закордонах. Єдина можливість вирішити цю проблему – піднімати зарплати. А ви що робите? Ви призначаєте мінімальну зарплату 4173 гривні. Ви самі проживіть на ту зарплату. І 4 мільйони людей отримують цю мінімальну зарплату. Це зарплата для робочої людини менша, ніж допомога бомжам у Німеччині, у Франції чи в якійсь іншій європейській країні. І коли ми від вас вимагаємо підвищення зарплат, ви кажете, немає грошей. На імітацію боротьби з корупцією, на чиновників, на суддів, на прокурорів по 300 тисяч зарплати у вас є. Щоб робітникам дати гроші, щоб відновити профтехосвіту, щоб розвивати економіку, щоб піднімати добробут людей, у вас грошей немає. Тому у нас до вас ключова вимога – це підвищення зарплат. Тому що чим вищі зарплати, тим більше можливостей для підвищення пенсії. Встановлення мінімальної зарплати на рівні 6 тисяч гривень дасть додаткового ресурсу до бюджету пенсійного фонду 20 мільярдів гривень. Ось вам гроші на перерахунок пенсії. 4 мільйони українських пенсіонерів отримують копійчані 1500 гривень пенсії. Врахування наших вимог дасть можливість на 1000 гривень підняти пенсію цим мільйонам людей, які чесно пропрацювали, а сьогодні жебракують. Тому підвищення зарплат, подолання бідності, стимулювання створення нових робочих місць, економічне зростання – ось мій план розвитку країни. На відміну від вас. У вас нема... Від опозиційного блоку Шурма Ігор, будь ласка.